У Дніпрі та області випадків коронавірусу на сьогодні не зафіксовано. Проте хвороба так швидко шириться світом, що захисні кордони вже з'явилися і у Дніпрі. Тепловізори, які допоможуть виявляти перші ознаки недуги, встановили на залізничному вокзалі та в міжнародному аеропорту. Щодня Литовище приймає 4 міжнародні рейси. Це майже 1500 людей. На цей час в аеропорту є стаціонарний пункт, на якому є людина, яка вчора отримала необхідні знання для того, щоб дистанційно можна було поміряти температуру на рейсах, у разі необхідності визвати службу і далі доставити цю людину у відповідне місце. Лікарі кажуть, у нової недуги симптоми схожі на звичайну вірусну інфекцію – висока температура, кашель та загальна слабкість. Тож при перших ознаках радять залишатися вдома та викликати медиків. Носіть обов'язково в період епідемії маску. Всім сьогодні рекомендують користуватися салфетками бактерицидними. Я їм теж користуюсь. Ми дуже багато спілкуємося. Витирайте руки. Це також допоможе зберегти захворювання. Сьогодні на нараді в обласній раді представники влади, лабораторного центру, медики і рятувальники провели нараду. Там вони окреслили план заходів, покликаний убезпечити Дніпропетровщину від поширення коронавірусу. Зокрема, домовилися про організацію спеціальних медпунктів у лікарнях, де розміщуватимуть людей з підозрою на тяжку недугу. Сьогодні вже облаштований пункт досмотру і ізольований від решти пацієнтів, щоб не було ризику захворювання і розповсюдження цього вірусу. Наразі ми говоримо про дві лікарні. Сьогодні до кінця вечора ми точно будемо знати, де саме. Альона Вєтрова, Євген Куденцов, Open News, телеканал відкритий.